Новий законопроект про мобілізацію містить норми, що суперечать Конституції України. Про це заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Йдеться про низку обмежень, передбачених у законопроекті щодо осіб, які ухиляються від мобілізації. Це заборона на операції з нерухомістю, керування особистим транспортом, використання грошових коштів, уточнив омбудсмен. Це пряма норма Конституції. Людина не може бути обмежена в своїх правах. Якщо людина офіційно володіє, ну, наприклад, будинком, не можемо ми їй на рівні закону заборонити продати цей будинок або купити інший будинок. Це прямо буде суперечити Конституції України. Вже пізніше омбудсмен розповів, що врешті вдалося досягти згоди з представниками Міноборони щодо врегулювання норм, які порушують права людини у цьому законопроєкті. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини запевнив, що в Міноборони пообіцяли, що права військовозобов'язаних порушуватися не будуть. Конституція України дозволяє обмежувати права, коли офіційно введений режим воєнного стану. З іншого боку, в законопроєкті не можуть бути прямо порушені права, які зазначені як базові права в Конституції. Вже дали компроміси, як з одного боку забезпечити закон про мобілізацію, з іншого боку, точно не порушувати права людини. Відомо, що змінюються правила щодо бронювання. Нагадаю, що зараз це працівники тих підприємств, які відповідають критеріям критичної важливості для економіки. Але тепер є пропозиція, бронювати будуть співробітників із зарплатою понад 35 тисяч гривень. Тому, скоріше за все, це працівники банків, страхових компаній, які мають таку офіційну, так звану білу заробітну плату. Проте варто все ж дочекатися офіційної комунікації від Кабінету міністрів України.